Доброго дня, шановні телеглядачі! Розпочинаємо передачу «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою і я її ведуча Галина Похільчук. Сьогодні до нас завітав дуже важливий гість для програми енергоефективності, оскільки Рівне є передовим містом в цих заходах, Михайло Лук'яник, і він є регіональний представник програми Фонду енергоефективності. Доброго дня! Добрий день! Пане Михайло, розкажіть трішечки про програму. І чому від теплих кредитів ми маємо всі ОСББ перейти саме до фонду енергоефективності? Програма енергоефективності, фонду енергоефективності називається «Енергодім». Ми її так і називаємо. Вона вже працює. Вона почала свою роботу на початку вересня. І я більше скажу, в Рівному один з будинків пішов вже по цій програмі. Програма фонду енергоефективності, вона орієнтована на більш науковий і комплексний підхід до енергомодернізації будинку. Програма передбачає використання таких спеціалістів, як енергоаудитор, обов'язково. Вона передбачає обов'язкові проєктні роботи, експертизу, авторський технічний нагляд. Тобто весь комплекс робіт, який допоможе правильно і основне ефективно зробити термомодернізацію в будинку. Оскільки в Рівному ми і так робили проекти на теплі кредити, проводили державну експертизу цих проєктів, так само наглядав над виконанням робіт технічний нагляд, яка ж все-таки різниця для ОСББ саме участі фонду енергоефективності? Ви там сказали, що робили енергонагляд, робили там проєкти, але насправді програма теплих кредитів цього не передбачала. Це було на розсуд голови ОСББ. Зазвичай воно досить таки здорожчувало саме виконання проєкту. Тобто енергонагляд коштує, проєкт коштує, розробка мається на увазі, авторський, технічний нагляд коштує. І більшість голів ОСББ, оскільки вони відповідали за це грошима свого будинку, своїх мешканців, вони намагалися економити на цьому. Програма ж «Енергодім», її основна, одна з основних переваг те, що всі ці заходи вона відшкодовує. Проведення енергоаудиту відшкодовується на рівні 70%. Проведення експертизи, проєктних робіт так само на рівні 70%. Це дуже добре відшкодування, яке стимулює робити правильно ці заходи. Тобто, якщо захоче ОСББ прийняти участь, то все-таки 30% внеску громади потрібно зібрати? В випадку з Рівним трошки менше. Але чому? Справа в тому, що коли ми були на форуму енергоефективності, нам наголосили учасникам, що 30% співвласники повинні зібрати своїх коштів. Щось змінилося з тої пори? Так, в Рівному прийнята програма «Енергодім Рівне» називається. Ця програма передбачає часткову компенсацію тіла кредиту і залишку відсотків по кредиту з міського бюджету. Якщо говорити загалом, то громаді треба буде збирати 25%. Крім того, їх можна не збирати зразу, а можна збирати впродовж року, тому що рівненська програма діє рівно рік. Тобто громаді 25% по пакету Б. Ми зараз повернемося, які продукти пропонує фонд, бо там є різниця. От саме по пакету Б треба буде зібрати 25%, а по пакету А, він простіший, 40%. Але от пакет Б – це пакет, який вміщує всі заходи пакету А і передбачає утеплення всього будинку. Правильний процес утеплення. Не тільки фасаду, а й технічного поверху, підвалу і всього іншого, щоб зробити наш будинок максимально енергоефективним. Ви сказали, що один будинок уже прийняв участь. Це ви про першу ластівку? Так. І на якому етапі там зараз роботи? На сьогоднішній день завершується проведення експертиз. Це один з найважчих, як на мене, проєктів по Україні. Чому? Тому що будинок утеплений, але будинок не може ефективно економити теплоносій через те, що в будинку не встановлений індивідуальний тепловий пункт. Будинок старий, досить старий, і встановлення теплового пункту проблематично через відсутність місця такого. Технічне підвальне приміщення дуже низьке. Іншими словами, там треба викопувати ґрунт, гідроізолювати це приміщення і там вже встановлювати індивідуальний тепловий пункт. Це досить проблематично, але проєктувальники взялися за це, енергоаудит вони вже пройшли. Тобто, я думаю, що до січня місяця
плюс-мінус там таких робіт, що стосується саме встановлення, не буде багато. До січня місяця проєкт буде реалізований. Тобто перша ластівка Рівного все-таки злетить? Обов'язково. Дуже приємно. Ми так хвилювалися, та технічної документації не було, то ще якихось багато проблем. Михайле, вернемося до пакету А. Так. Тобто це заходи, які потрібно зробити в будинку обов'язково. Що туди входить? Давайте розділимо. Є пакети, це ніби ті пропозиції, які нам дає фонд. Вони поділені, ці пропозиції в пакеті є виокремлені в пакет А і в пакет Б. Кожен з цих пакетів має перелік обов'язкових заходів і додаткових. Що таке обов'язкові, що таке додаткові? Обов'язкові, як ви там слів зрозуміли, треба обов'язково зробити, якщо це можливо. І додаткові на ваш розсуд. Компенсацію ви отримаєте і на одні, і на другі. Я знаю, що складно отримати компенсацію. Від чого це залежить? Якщо все робити правильно, то, в принципі, не складно. Великої складності нема. Єдине, що, як показують перші ластівки, треба досить якби мудро і виважено підходити до виборів всіх виконавців робіт. Що стосується енергоаудитора, підрядної організації, проєктувальника, тому що від них залежить, наскільки швидко ви ці роботи зробите. А затягування в часі, воно завжди призводить до понад витрат. Якщо, Михайло, ми так приземлено до, скажімо так, до ОСББ, до людей, скажемо, будинку потрібно просто поміняти чи там утеплити покрівлю. До якого пакету це відноситься? Все, що стосується утеплення, відноситься до пакету Б. Інженерні мережі, як ми так називаємо пакет А, відноситься до пакету А. Це теплопостачання, це гаряча вода, це утеплення цих труб. Це установлення лічильника, якщо немає на тепло, це установлення індивідуального теплового пункту, якщо немає, і балансування стояків обов'язково. Це є обов'язкові заходи. От якщо ми в розрізі подивимося оце, що ви сказали, в будинку так само треба поміняти всі мережі. І холодну воду, і гарячу воду, і опалення. Скажімо так, лічильник є, ну, можливо, буде наш варіант, що і тепло, і ТП є. Чи відшкодується по холодній воді заміна мереж? Хороше питання. Ви підійшли до тих моментів, які якби мають палка з двох кінців. Вам хочеться, а тут не можеться. Чому? Логіка фонду полягає в тому, що відшкодовуються заходи, які дають значну або взагалі дають економію. Добре, що ми в Рівному, і в нас є муніципальна програма сталого розвитку, яка допоможе от холодну воду зробити, каналізацію зробити, це так. Але гаряча вода і теплопостачання бере на себе фонд. Тобто, якщо проєкт, наприклад, коштує 500 тисяч, і в цьому проєкті 100 тисяч займає заміна мереж холодного, от постачання, то до розгляду візьметься тільки 400 тисяч, тобто за мінусом цих 100. То як на вашу думку, краще робити проєкт уже без холодної води, краще чи без. Включити холодну воду, а потім подавати на фонд, і вони ці гроші не будуть рахувати? Краще робити це без. Чому? Тому що є муніципальна програма, яка передбачає часткове відшкодування, і холодну воду, і каналізацію можна отримати при заміні, можна отримати через муніципальну програму в випадку з Рівним. У випадку з іншими містами на розсуд. Звичайно, мені здається, що можна це робити, краще не включати, а самотужки зробити, тому що це і гроші на проєкт, і гроші на експертизу. Я знаю, що енергоаудиторів на базі нашого, я так назву, водника, навчають. А чи проєктантів будуть навчати, чи консультувати, чи проводити якусь переатестацію, щоб саме їхні проєкти відповідали вимогам фонду енергоефективності? Нічого складного і особливого в технічному плані до проєктів фонду енергоефективності не виставляє. Вони мають відповідати всім державним будівельним нормам. І все. Тобто будь-який проєктант, який виконував проєкт в межах там муніципальної програми чи будь-якої іншої програми, чи взагалі просто якийсь проєкт будівельний, він зможе працювати з проєктом по фонду енергоефективності. Тобто проєктанта можна вибирати будь-якого, саме головне, щоб досвідченого, і він знав, що таке державна експертиза, бо там не все пропустить. Так. Зіткнулися ще по теплих кредитах, що не проходить відшкодування лічильник на воду, тобто водомірний вузол, скажімо так. Це теж не включати фонд енергоефективності, бо експертиза не пропускає проєкту, якщо немає там закладено лічильника на холодну воду. Так, будь-який лічильник не дає економії, він просто обліковий.
Випадку з лічильником тепла – це відшкодовується, випадку з лічильником холодної води – ні. Ну, зрозуміла, логіка відповідає. В даному випадку люди мають бачити, скільки вони споживають, і за рахунок розумного споживання скорочувати ці обсяги. Мається на увазі тепло. Але на лічильник сам не буде відшкодування? На лічильник тепло? По теплу? Ні, холодної води. Ні, не буде. Тобто, коли ОСББ задумає, і вже, по суті, буде мати проект на руках, ще треба добре порахувати, що відшкодується, а що не відшкодується. Обов'язково. Обов'язково. Це функція енергоаудитора, який, до речі, зараз третя група, здається, вже закінчує навчання у нас в Рівному. Це буде функція енергоаудитора, який докладно вивчить будинок і проаналізує, і дасть результат нагору, що треба робити, коли воно буде відшкодовуватися, в якій мірі, і такі всі розпише, скажімо, дорожну карту. Варто зазначити, що навіть деякі обов'язкові заходи, зазначені в пакеті Б, наприклад, можна виключити. Це допускається. Тобто як це? Наприклад, якщо утеплення технічного поверху вам буде окуповуватись 15 і більше років, ви можете його не робити. Це на вас розсуд. Тобто фонд енергоефективності загалом пропустить сам проект утеплення, якщо не утепляти технічний поверх. Так. А ще скажіть таке, от наші люди задають питання, якщо вікна міняти тільки, або якщо тільки доутеплювати, якщо одна стіна в будинку раптом не утеплена, ну, по минулих програмах міських, от як в такому випадку? Що стосується неутепленої стіни, якщо будинок утеплений, знов-таки енергоаудитор робить, енергоаудит проводить, дає висновок свій, і на основі цього висновку потім подається заявка в фонд енергоефективності. Я думаю, що у випадку з доутепленням будинком питання не повинно стати. У випадку з заміною вікон, ну, я порадив би, наступний рік ще буде діяти один рік програма «Теплий кредит», по ідеї має діяти, так як нам говорять, то краще скористатись цією програмою разом з міською програмою термомодернізації отримати до 60% відшкодування на вікна. У нас є будинки, які утеплені, скажімо так, ну так по-простому, 8 міліметрів пінопласт, чи там 10 міліметрів. Вимоги, я знаю, піднялися і вже якби потрібно там 12-15 і вище. Що робити в цьому випадку? Знов-таки, це більш питання буде до енергоаудитора. Енергоаудитор робить розрахунок. Є в них таке розуміння, можливо, хтось мене виправить з них, можливо, я не повністю правильно скажу, як економічної ефективності цього заходу, економічної обґрунтованості. Якщо до утеплення даного будинку буде економічно вигідно, то його буде треба доутеплювати. Якщо воно буде окуповуватись 30 років, наприклад, утеплили 10-кою, а зараз треба 12-кою чи 15-кою, і воно буде там 30 чи 40 років окуповуватись, коли термін служби утеплювача 25, то, звичайно, цього не варто робити. Енергоаудитор знов-таки про це напише в своєму висновку. Ви знаєте, ще дуже хвилює, якщо будинок утеплювати по програмі фонду енергоефективності, а у квартирах не замінені вікна або неякісні вікна, от що робити в цьому випадку? Це квартири, це ж ніби зовнішні стіни, і якби ОСББ має відповідати, бо це цілісний майновий комплекс, і власник тої квартири, в якого там ще старі дерев'яні чи неякісні сучасні. Якщо ОСББ прийняло такі рішення, воно, мабуть, має приймати і індивідуальні рішення з власниками квартир. Звичайно, переліку заходів, пакету Б в додаткових заходах можна поміняти ці вікна і отримати компенсацію. Я думаю, такої компенсації вони не отримують ніколи. Тобто за четвертину вартості поміняти собі вікна і поставити якісні, хороші вікна, які відповідають цим нормам, буде не така велика проблема, як заплатити навіть за те утеплення. Чому це не зробити? Умови є. Чекати що? Від вас хочеться ще прочути про гроші. Де саме ОСББ їх має взяти? Адже не всі ОСББ назбирають, навіть якщо це 30% від вартості, це в межах там мільйон, півтора, півмільйона, в залежності який будинок. От де ОСББ може на сьогоднішній день взяти гроші і на яких умовах? Це важливо. Чому? Тому що також різниця між програмою «Теплий кредит» і «Енергодім» в тому, що «Теплий кредит» передбачав обов'язкове кредитування. Програма «Енергодім» не передбачає обов'язкового кредитування, є тільки таке розуміння, як банк-партнер. На сьогоднішній день це в нас наш «Укргазбанк», який виступає банком-партнером, і всю документацію ми здійснюємо через нього, весь документообіг з фондом енергоефективності. ОСББ може не залучати кредит, воно може мати свої гроші і потім отримати
це називається не компенсація, а грант. В тому велика різниця. Однак, мабуть, логічно буде подумати, що мало ОСББ мають достатньо залишків на рахунках накопичених і накопитять великі такі кошти, щоб збогти утеплитися чи зробити якісь заходи. Тому передбачене кредитування так само. Кредитування по цій програмі ви можете залучити будь-якому банку. Тобто не обов'язково, щоб був банк-партнер? Не обов'язково. Можна і якомусь комерційному, в любому. Так. Саме головне, щоб підходили відсотки і умови. Це вже на ваш вибір. Тобто тут створюється повністю ринкове конкурентне середовище, коли ОСББ вибирає собі банк, а в даному випадку Укргазбанк виступає просто як діловодом цієї всієї, скажімо, процедури. Просто фонду енергоефективності головна вимога – показати платіжний документ, що з підрядником розраховано повністю. З усіма підрядниками. І з енергоаудитором, і з проєктантом, і з експертизою, і з виконавцем робіт. Михайле, ви досвідчена людина. Скажіть, будь ласка, а якщо підрядник раптом щось виконав невірно, неправильно, чи з якихось причин, не, скажімо так, таким словом, не вгодили перевірці фонду енергоефективності, що в такому випадку робить ОСББ? По-перше, ми з вами 5 хвилин тому починали говорити, дуже велику увагу треба приділяти вибору цього підрядника в будь-якому випадку. Тому що всі роботи, які здійснює цей підрядник, в них зацікавлене саме ОСББ. Якщо підрядник щось зробив не так і не пройшли верифікацію, поки він не виправить помилок, ніякі відшкодування, ніякий грант не буде повернуто. Тобто ще й так договір заключати, що підрядник ніс відповідальність? Обов'язково. Я знаю, ви розробляли програму «Енергодім Рівне». Розкажіть ще, будь ласка, коротко про цю програму і які переваги саме нам, рівнянам, від того, що в нас є такі програми. Розробляли управління економіки, я виступав, скажімо, координатором, там, консультантом більше, як радником. Ця програма повністю пов'язана з програмою «Енергодім». Тобто вона, скажімо, її доповнює. В чому її особливість? Як ви знаєте, в місті Рівному є обласна програма компенсації частини відсотків за користування кредитом. На сьогодні це складає, вона складає 10%. Тобто область, наша обласна адміністрація компенсує 10% відсоткової ставки. Якщо... А це буде і надалі? Програма написана, розроблена до 2025 року. Тобто нема чого хвилюватися? Ні. Ну, в цьому році виділені гроші, я думаю, наступному так само. Це не є такі дуже великі, там, скажімо, гроші, які там... Я не думаю, що в депутатів там буде якісь перестороги щодо цього. Обласна адміністрація вкладає невеликі гроші, причому отримує значну економію через комплексний підхід. Бачите, є багато джерел. Держава трошки дала, місто трошки дало, область трошки дала, і люди трошки дали. І всі разом за невеликі для себе кошти закривають величезний проект. Тобто є обласна програма, яка компенсовує 10% відсоткової ставки. На сьогоднішній день вона складає 17-18%. Міську програму «Енергодім Рівне» прописали таким чином, щоб вона довідшкодовувала повністю відсотки. Тобто головне, щоб громада не переплачувала за користування цим кредитом. Тобто міська програма довідшкодовує всі відсотки впродовж першого року. Чому впродовж першого року? Для того, щоб стимулювати ОСББ швидко закрити ці роботи і розрахуватися за виконаний проєкт. А після закінчення проєкту міська програма довідшкодовує частину тіла кредиту в тих межах, які дозволено. Тобто на пакет А це буде до 20%. Тіла кредиту. Так, так. Для перших 300 ОСББ, які зараз реалізовуються в Україні, в Рівному, і хто буде реалізовувати, це 5%. Тобто загалом буде відшкодування від фонду 70 і від міста 5. Після завершення цього переліку 300 ОСББ, які дає нам фонд, буде від фонду 50%, від міста 20%. Це я говорю про пакет Б. По пакету А зараз відшкодовується по фонду 60%, буде відшкодовуватися 40%. Зараз місто нічого не довідшкодовує. Після завершення 300-ї заявки по пакету А буде довідшкодовуватись так само 20%. Тобто загальне відшкодування, яке отримає ОСББ по пакету А – 60%, по пакету Б – 70%. Михайло, скажіть, а значить, перший рік тільки відсотки, а другий рік – тіло? Якщо ОСББ виплатило за перший рік весь кредит, то значить від міста на тіло нічого не вийде. В будь-якому випадку після завершення робіт
воно отримає компенсацію, часткову компенсацію тіла кредиту. Відсотки просто місто компенсовує один рік, не більше, на цей проєкт. Тобто, якщо за рік ОСББ не встигло зробити проєкт, то наступний рік воно вже може, може робити далі, реалізовувати цей проєкт, але компенсацію по відсотки воно вже не буде отримувати. А по тілу? По місту. По тілу буде? По тілу після завершення робіт в будь-якому випадку отримає. Михайло, ще таке, ну, така боязнь чи застереження. От в минулому році ті, хто брали теплі кредити до, ну, можливо, я не точно скажу, до червня місяця, не отримали компенсації по програмі термомодернізації з міста, бо наші депутати тільки там в червні місяці затвердили цю програму на 2019 рік. Як в цьому випадку вийти з такого становища, що якщо сьогодні ОСББ візьме, скажімо так, участь у програмі енергоефективності, то чи можна розраховувати на відшкодування з міста, якщо програма депутатами міськими ще не затверджена? Її взагалі на 2019 рік немає. Ну, програма вже затверджена. Позавчора програма «Енергодім» була затверджена. Є така небезпека, є така, скажімо, страх. Однак я І в програмі обласній, і в програмі міській передбачено, що всі компенсації отримає ОСББ після того, як бюджетні кошти надійдуть на відповідні рахунки після затвердження міського і обласного бюджетів. Та, ну, якщо ви за січень, можливо, не отримаєте компенсацію, але якщо будуть затверджені всі видатки, то в квітні однозначно її отримаєте. І в програмі це прописано. Прописано, що заднім числом можна? Ні, вони будуть нараховуватись, а виплата піде тоді, коли ці кошти надійдуть на відповідні рахунки. Якщо, значить, кредит взято в грудні, то тільки ті відсотки, які там після затвердження на сесії міської ради в квітні, там, припустимо, чи в лютому, то тільки тоді, з того періоду? Ні. Якщо в грудні взяти кредит, значить, уже в січні йому підпадає під компенсацію. Однак, так як цих грошей ще немає на відповідних рахунках в управлінні економіки, ці кошти будуть нараховуватися, але виплачені по факту будуть після того, як кошти на цю програму надійдуть. Програма працює до 2023 року, так само, як «Енергодім України», так само «Енергодім Рівне». Вона працює до 2023 року. І зміни щодо компенсації чи не компенсації, вони не можуть прийматися, тому що є на сесії прийнята програма. Михайло, в нас вже є списочок ОСББ, які мають наміри прийняти участь у фонду енергоефективності, тобто свої будинки робити більш придатними для житла і енергозберігаючими. Що ви можете цим ОСББ побажати? Ну, я в будь-якому випадку і будь-якому ОСББ я бажаю натхнення і бажаю успіхів в реалізації. Ясно, що перші кроки вони завжди важкі. Ви ж пам'ятаєте, коли ви залучали перший свій кредит? Страх, небезпека, а чи виплатять, а чи буде компенсація? Програма в фінансовому плані наповнена. Тобто переживати, що там не вистачить грошей, нема чого. Треба переживати, щоб правильно зробити всі роботи. Тому я бажаю пильності, натхнення і успіхів. Ми вам дякуємо. Наша передача добігла кінця. Дякую. І хочеться сказати до телеглядачів про те, що програма «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою буде проводити комплекс передач саме по енергоефективним заходам. До зустрічі!